Сьогодні ще раз про волонтерів і гуманітарну допомогу. Коли більшість словочан відстояв у чергах, повертаються додому, біля 200 міцних хлопців збираються біля першої школи. Добрий день, зачем стоїмо в очередь? За розгрузку. Помоляємо гуманітарку переносити. А що там буде, не знаєте? Їда. Їда, ну це понятно, а конкретні? Я ожидаю, что будет мирно. Вкусно. Вкусная мирно из Польши. А знаете, что будет, нет? Нет, нет, разносол. А, разносол. Разносол. Понял. Зачем? За разгрузкой. А что будем сегодня разгружать? Все привезут, то и будет. Понял. Может, кто знает, что будем разгружать? Медицина там. Ну, медицина, это легко отделаться. Они слишком легкие мешочки. Да, муку уже привезли. А, муку уже привезли, да? Да, которые местные. Чекають приїзду гуманітарної допомоги. У коротких перервах між рейсами машин майже всі у інтернеті. Відпочивають. Але це не досить довго. Знову приїхала машина. І знову розвантаження. Це, мабуть, самий довгоочікуваний товар – тушоночка. Ось така вона. Скоро отримаємо, хоча б по баночці. Останні машини – 5 квітня привезли пізно ввечері ще теплий хліб від «Київхліба» для всіх словочан. І ось тут почались проблеми. Як розгружати? Не весь хліб був у пакетах. Де складати? Як різати, щоб дістався всім? Завтра об 11. Але всі проблеми вирішили. І за півтори години весь хліб розвантажили. Який був запах тут, у цьому коридорі, від свіжого хлібу. А 6 квітня словодичани з 11 години утром отримали або чорний, або білий батон по половинці на сім'ю і практично без черг. А деякі з тих, хто роздавав хліб, у вільні хвилини навіть співали пісні. Червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Україна, це супер! Ось такий він досуг у міцних хлопців, які збираються кожен день біля першої школи.